на день народження, рівно 60, і я прийшла сюди, як кажуть, невзирає на круглу дату і на день народження. Я сміюся, мені дуже пекуче і болюче. Важко говорити погані речі в такий день, тому що хотілося б почути хоча б від держави України тихеньке маленьке спасибі, бо я дуже багато зробила добра людям. І, зокрема, одним із самих великих те, що я зробила для України добро, це був збір коштів для гамоножа, який коштує десь 500 000 доларів, який зараз стоїть в інституті нейрохірургії, лікує людей, спасає людям життя, а мені в такий день ніхто не сказав тихе спасибі. Давайте я вам скажу, спасибі вам велике. Да. І ще була в мене дуже така знаменита подія в житті, яку я вважаю знаковою в своєму житті. Коли дитинка 5-річна ходила в селі, їла з собачих мисок собачу їду, я вчителювала в тому селі. Я годувала цю дитину, коли була на роботі, а потім написала статтю в газеті про те, що ця дитина так бідує. І тільки тоді зреагувала влада. Зараз дитинка спить у чистій постілі, живе в прекрасних умовах. І я щаслива, що я цю дитину спасла. Данилочка. Він на мене казав, моя Ліда. І ще було в мене цього ж Данилка, матір закрив її співмешканець і 5 днів не давав їсти, пити. Вона померла. Але в цій статті я теж написала, що вона закрита під замком 5 днів. І всі факти підтвердилися. І Катя живе, їй 25 років, Данилко живе. А мене влада пресує за те, що я написала статтю. Це пан Данилюк, голова районної адміністрації був. Пан прокурор Мунтян пресує за те, що я написала ту статтю. Ну, я маю тепер сидіти, тепер спокутувати свою мужність. Я дякую Україні за доброту, що мене підтримували на Майдані, киянам. Дуже дякую. Дуже добрі люди. Хай буде їм сонячно і весело, моя повага киянам. Всім, хто сказав мені добре слово, за підтримку я їм дякую. Бажаю добра. Дякую.